ті кошти, які приходять в вигляді податків, це не значить, що доброволя якась там прилетіла, фея, і сказала, от будуть податки такі. А от не захочу і не буде. Деструктивність може бути з будь-якого боку, але це не значить, що треба опустити руки і сказати, ну все, не шмагла я. Контроверсійні. З одного боку, ти розумієш, що це суспільна функція важлива, платити податки, з іншого боку, не хочеться. Угу. Треба, щоб хотілося і моглося, в тому числі в частині податків. Дефолт – це політичне рішення. Цього тижня прийняв парламент бюджет з затримкою, протермінували там на 2 тижні, якщо не помиляюсь, мали до 1 грудня за законом, а прийняли 15-го або 14-го. Як ви думаєте, чому так сталося, чому не вдалося дотримати оцих термінів, які, власне, прописані в законі? Я не вважаю це принциповим. Ви про мене це запитували після проголосування. Я вважаю, що тут більше питання результату. Чи результат досягнутий, неважливо, який час він досягнутий. Звичайно, хотілося б раніше проголосувати, але на це були там об'єктивні причини. Графік розкладу засідань Верховної Ради, а потім ми мали також розглянути засідання уряду, прийняти, ще раз переглянути, узгодити з МВФ. Тому це досить така об'єктивна історія. Не бачу в цьому проблеми, тим більше, що у нас є результат. Всі потрошки винні, виходить? Винних немає. Є всі співвиконавці. Ага, добре, як скажете. Так, ви казали, до речі, в одному з інтерв'ю, що доопрацьовували цей бюджет до другого читання ночами, що були стислі терміни, власне, через те, що намагалися встигнути по закону це все зробити. Серйозно, вночі сиділи, працювали? Ну, звичайно, ми працювали. Це буквально, як тільки ми отримали бюджет зради після першого читання, почалися у нас консультації внутрішні, пошук можливостей, як забезпечити виконання тих рішень, які була Верховна Рада зобов'язала нас виконати. Це були перемовини з МВФ, досить жорсткі, оскільки різниця в часі, це були онлайн відеозв'язок був, ми на Zoom'і були постійно, і в зв'язку з різницею в часі наші зустрічі іноді закінчились там о 4-5 годині ранку. Так було, я не скажу, це було там постійно, але деякий період часу це було досить так постійно і критично. Це після того, як МВФ сказав, що завеликий дефіцит і треба щось з цим робити, правильно? В тому числі. Це було одне з питань. Ми також узгоджували параметри доходів, кожну фактично цифру доходів. Параметри видатків також проговорювали. Ну, це була нормальна технічна експертна дискусія. Угу. Давайте ближче перейдемо до цифр. Власне, на найважливішу зараз, на мою думку, галузь, на медицину виділили, так, виділили 159 мільярдів гривень. Міністр Степанов обурився через це і навіть не назвав це бюджет, як він сказав, апокаліптичним фільмом. Цей бюджет назвав. Таке порівняння цікаве. І він просив понад 200 мільярдів. Як ви вважаєте, чому не вдалося задовільнити таке прохання, такі власне потреби Міністерства охорони здоров'я? Хоча зараз коронавірус, власне, ну, пандемія, і було б логічно найбільше грошей віддати, мабуть, цій сфері, чи ні? Ми віддали найбільше грошей саме цій сфері, але було б логічно, щоб ця сфера була пріоритетом всі 30 років нашої незалежності. Тому що, якщо ви один рік хочете зробити сферу просто ідеальною або навіть там найбільш якісно зробленою, це неможливо. І ми зробили максимум від тих можливостей, які в нас були, тому що все інше, це вже було б просто розмухування доходів, і це були б нереальні цифри. Ми це не могли допустити, а забирати, наприклад, видатки в інших сферах, це також було неприпустимо. Міністр охорони здоров'я, пан Степанов, він сказав, що хотіли підняти більше зарплатню медикам, що було б, в принципі, логічно, але підняли менше саме через те, що не 200 мільярдів, як він просив, а 159. Степанов працює в форматі, оскільки завтра, сьогодні війна, треба всі заходи, які можна використати на війні, я маю на увазі пандемію, як війна в його розумінні. Тому я не можу коментувати, можна все, що завгодно пообіцяти в 3-4, чому не в 10 разів. Давайте зробимо наших лікарів найбільш забезпеченими матеріально у світі. І тут ми забуваємо про одну просту історію, коли ми говоримо про заробітні плати лікарів, про те, що в нас фактично з бюджетом ми не платимо заробітні плати лікарів. У нас працює система медичних гарантій, і ми фактично є закупівельниками послуг, які надають комунальні підприємства, лікарні.
І тут заробітна плата є складовою. Тому історія про підвищення заробітних плат іноді в моєму розумінні виглядає більш популістично, ніж вона того варта. Ви вважаєте, що пан Степанов це зробив? Так, висловився про бюджет і, власне, про зарплати для того, аби підвищити свій власний рейтинг політичний? В тому числі. Добре. Видатки на Офіс Президента – плюс 33% цього року на утримання Офісу Президента і на діяльність Президента Зеленського зараз. Так? Деякі депутати, які голосували проти або утримувалися під час голосування за бюджет, вони апелювали тим, що варто було би перерозподілити, забрати трохи грошей у Офісу Президента, дати їм менше, можливо, такий самий бюджет, як був минулого року, але віддати ці гроші Міністерству охорони здоров'я. Як ви вважаєте, чи не варто було би зробити так? І... Це не варто було б зробити так, це просто популізм вищої марки, знаєте, цинічний популізм, я його називаю. Коли знаходиться сфера, яка чутлива, умовно кажучи, медицина, знаходиться інша сфера, будь-яка. В даному випадку це Офіс Президента. Це могло бути Міністерство фінансів, це могло бути там Міністерство, умовно кажучи, будь-яке, Міністерство економіки, там, Міністерство стратегічних галузей промисловості. Сказали, дивіться, а чому ви там збільшили, а тут на медицину не збільшили? Ну, це просто маніпуляція, обсяг цифр, які були, умовно кажучи, збільшені, хоча це не так. Він не співставний з тими потребами, про які хоче Степанов говорити. Що ви маєте на увазі збільшення? Якщо ми збільшили на 100-200 мільйонів, 300 мільйонів Офіс Президента, а між першим і другим читанням видатки на Офіс Президента були скорочені на 273 мільйони, це я відповідально заявляю, то все інше – це така, знаєте, маніпуляція цифрами. Степанову потрібно 100 мільярдів, але на Офіс Президента збільшили на 100 мільйонів. Ой, зрада! Немає зради. Є просто маніпуляція. Тому я вас закликаю не маніпулювати цими цифрами. Це пан Степанов маніпулює, не ми. Ой, депутати. Депутати маніпулюють, я розумію, чому, але потім це все рівно нам, Міністерство фінансів, треба пояснювати, чому там одні цифри, чому інші. У нас є пояснення цього, але тоді вже нікого не цікавить пояснення. А оці 33%, на які збільшили, вони для чого? Це заробітна плата людей, працівників, які працюють, в тому числі, в Офісі Президента. Підняли зарплати їм? Їм не підняли зарплати, підняли зарплати всім в системі. Просто їх прирівнюють до співставних органів. Секретаріат Кабінету Міністрів, Апарат Верховної Ради. Там є люди, які працюють, які виконують схожі функції, які забезпечують діяльність президента. Діяльність президента – це не діяльність особи президента, це діяльність інституції президента. Це дуже важлива державна функція. У нас є конституційні права і обов'язки президента. Тому просто намагатися цим якимось чином артикулювати або маніпулювати – це досить некоректно і неправильно. Як ви думаєте, чому вони так роблять? Я раніше працював, тому я можу дуже чесно сказати, що таке, які люди працюють в Офісі Президента, чим вони займаються. І чи дійсно там є проблема? Є проблема, знаєте, що в чому? Тому що їм 5 років всі боялися піднімати заробітні плати. Чого боялися? Ну, того, що це не популярно. Люди працюють, їм не піднімають заробітні плати. Так, чекайте, але я не думаю, що в них менші зарплати, ніж у деяких лікарів. Питання не в лікарів, питання в кваліфікації. Якщо ти лікар, ти маєш бути співставним в своїй категорії. Навіщо порівнювати непорівнювані речі? Це так само, як порівняти лікаря з учителем. Тобто ви порівнюєте тримати працівників Офісу Президента з працівниками, звичайно, інших інституцій? З іншими інституціями, міністерств, відомств, апарату Верховної Ради. Якщо ми порівнюємо об'єктивно, там зарплата була нижча. І тому, можливо, деякі підвищення було. Але це не принципово. Це рішення було прийнято всередині Міністерства фінансів, всередині уряду, тільки для того, щоб у нас були рівні умови для всіх. І коли нам потім нас звинувачують, при тому нас звинувачували також і в Офісі, повірте, нам казали, що ж ви таке нам створили прецедент. Пан Андрій Єрмак навіть написав у себе в Твіттері або в Фейсбуці, я не пригадаю, що теж вони очікували зменшення видатків на Офіс Президента, але здивувалися, чому уряд цього не зробив. Між першим і другим читанням видатки на Офіс Президента були скорочені на 273 мільйони гривень. Тому всі мають бути задоволені. Єдине питання, що коли прийде протиставлення, там от медики, зарплата в Офісі Президента, а це не співрозмірні речі, ви розумієте? Це просто маніпуляція фактами, цифрами.
Ясно, добре, перейдемо далі. Очікуване зростання економіки на наступний 2021 рік уряд прорахував на 4,6%, правильно? Так. Це в період коронавірусу, коронакризи і оцієї всієї ситуації з пандемією. Звідки буде це зростання, за рахунок яких, власне, галузей? Тому що зараз дивно чути про зростання економіки в тій ситуації, в якій ми є. Ми зараз перебуваємо в ситуації, коли у нас економіка відновлюється вже другий квартал поспіль. У нас був локдаун. І буде ще один. В період локдауна був серйозний економічний спад. Буде не локдаун, будуть певні обмеження, якщо ви говорите про січень. Угу. Такого локдауну, який був у квітні-травні, не передбачається. Але результати локдауну у квітні-травні, вони були досить відчутні, вдарили по економіці. В цьому році буде спад економічний. І він саме є результатом весняно-літніх, скажімо так, ризиків, які були створені для економіки. Але зараз, в останні місяці, останні там квартали, у нас є відновлення економіки до рівня 19-го і навіть вище. Це ми свідчимо про такі показники, як оборот роздрібної торгівлі, як споживання електроенергії, промислове виробництво відновлює свої показники. Експортно-імпортні показники також у нас сприятливі. У нас експорт відновлюється краще, ніж імпорт. І тому є всі підстави вважати, що в наступному році у нас буде зростання, в тому числі тому, що в цьому році у нас досить така негативна економічна динаміка. Тобто ми ж врахуємо від бази, база цього року досить така буде падіння, і тому є підстави очікувати, що у нас буде зростання в наступному році. Тобто це зростання, воно таке досить велике, виглядає просто на фоні оцього спаду, який звичайно, був цього року. Це, якщо б, наприклад, у нас був рік до року, я не думаю, що не було падіння. При прочих рівних умовах, наприклад, це було б зростання на рівні до 3%. Тут питання стимулів, які є в економіці. І ми заклали в бюджеті певні стимули. Це і зростання мінімальне, і інвестиційні видатки досить великі, 100 мільярдів гривень. Тобто це такі кошти, які дозволяють дати поштовх економічній динаміці. Зростання мінімальної зарплати, до речі, розраховували на липень. Якщо я не пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, та з 1 липня, але перенесли на грудень. Оце до 6,5. Це через що так? В тому числі через необхідність зладження макроекономічних ризиків, ризиків інфляційних, тому що це було одне з дискусійних питань, дискусії з Міжнародним валютним фондом. Було побажання, щоб ми максимально відтермінували мінімалку. Тобто ми рахували ці речі, у нас було декілька варіантів. Зупинилися на цьому варіанті. Зрозуміло. Доходи бюджету, які проголосували в першому читанні, які проголосували в другому читанні, це 1 трильйон 92 мільярди гривень. Хоча до першого читання уряд у бюджеті прописав доходи на 21 мільярд менші. Звідки взяли ці гроші до другого читання? Між першим і другим додалось 21 мільярд. Звідки вони, власне? Як я вже говорив, у нас була така досить активна робота з Міжнародним валютним фондом. І кожну статтю доходів ми переглядали і дискутували. Ми додали частину податків, які адмініструє податкова. Це ПДВ, це податок на прибуток. Також були включені в розрахунки надходження від лотерейної діяльності, передбачено, які передбачаються на наступний рік, від легалізації азартних ігор, я би назвав це так. Гральний бізнес – це той закон, який прийняли депутати. Ми сподіваємося, що кошти від грального бізнесу будуть в бюджеті. Тому це деякі речі технічне коригування, деякі речі – це об'єктивно необхідність включати ці були податкові надходження. Але в бюджеті ми розраховуємо і на гроші від грального бізнесу, від легалізації, і від земельної реформи, якщо не помиляюсь, правильно? Від грального, давайте на гральному зосередимось, там 7,5 мільярдів гривень очікуємо надходження бюджету. 7,4. Але ще навіть не почав працювати цей законопроєкт, не почав працювати, як система це все не почало працювати. Рік є часу, має працювати. А якщо ні? Якщо ні, будуть інші джерела, будемо заміщати. Але питання не, а якщо ні, а давайте зробимо все можливе, щоб це було так. Я вже, знаєте, я 16 року цим питанням займався в Мінфіні. І вже з того часу, знаєте, я накопилась певна така негатив в частині того, що чому
ми толеруємо такі речі. Да? Тобто, тому що суспільство має чітко розуміти, що за азартні ігри є досить нормальна плата, яка виконує свою функцію. Тобто ці кошти підуть на інші цілі, там, на культуру, на соціальний захист, на інфраструктурні проєкти. Це нормально. Тому треба зробити все, щоб ці кошти з'явилися. Але ви ж розумієте, що, наприклад, умовний Конституційний суд зараз приймає подання від депутатів, що там неконституційний цей законопроєкт, голосує про неконституційність, його скасовують і мінус 7,4 мільярди гривень. Деструктивність може бути з будь-якого боку, але це не значить, що треба опустити руки і сказати, ну все, не змогла я. Це ж не може так бути. Якщо є проблема, треба її вирішувати. Тільки такі принципи користуюся. Якщо ми будемо казати, не прийшли кошти, не прилетіло, воно не прилітає. От я хочу всім сказати, що ті кошти, які приходять в вигляді податків, це не значить, що добра воля якась там прилетіла, фея, і сказала, от будуть податки такі. А от не захочу і не буде. Тут треба працювати, тому що податки, вони досить за своєю суттю контраверсійні. З одного боку, ти розумієш, що це суспільна функція важлива платити податки, з іншого боку, не хочеться. Угу. Треба, щоб хотілося і моглося, в тому числі в частині податків. Але на транш від МВФ ми теж розраховували, коли прописували цей бюджет на наступний рік. Правильно? Дивіться, зараз мінус транш від МВФ, якщо раптом, можуть не дати ж. Ми цього року ж мали дати теж, але не дали. Ми справились. Справились, але мало... В наступному справились. Дивіться, це питання джерел. У вас є план Б, давайте так. В цьому році був план Б. План Б і це іде в мене був. В нас був в уряді. І в наступному році буде цей план. Якщо не буде одного джерела, замістимо інше. У вас є якісь ідеї, яким саме джерелом іншим заміщати? Що саме? Кошти МВФ? Якщо раптом так, коштів МВФ не буде, якщо збільшиться дефіцит. Питання не в самих коштах. Питання в наших... в стосунках з фондом, в нашій довірі між нами і фондом, і в тих заходах, які ми беремо себе зобов'язані виконувати. Це важливо розуміти, що кошти самі по собі – це просто факт наявності коштів, прийшли, не прийшли. А от процес співпраці, він більш складний, ніж просто отримали кошти чи не отримали. Треба виконувати взяті на себе зобов'язання, які підписані меморандумі, і буде все добре, будуть інші кошти, які, можливо, замістять кошти МВФ. Тобто тут питання не в траншах, як такових, питання в співпраці. Це важливо. Але ви в одному з інтерв'ю своїх також казали, що без траншу МВФ Україна не зможе перекрити той дефіцит, який прорахували на наступний рік. А це 5,5% ВВП, 247 мільярдів гривень. Звичайно, не зможемо, тому що це співпраця з МВФ – це сигнал. Для такої економіки і в стані економіки країни, що розвивається, як Україна, цей сигнал дуже важливий, тому що інвестори в першу чергу звертають увагу на наявність програми співпраці, тому що це як маркер довіри такий. Зелена кнопочка, можна довіряти. Тому тут питання ще раз, якщо ми співпрацюємо і у нас є нормальний трек-рекорд, ми виконуємо свої зобов'язання, і нам простіше тоді комунікувати з іншими донорами або там інвесторами, які можуть вкладати кошти в економіку України. Нема співпраці з МВФ, немає через це інвестицій. Через це що, дефолт? Чи як? Дефолт? Таке слово заборонене не вживайте. Міністерстві фінансів. Таке слово не вживайте. Дефолту не буде, тому що дефолт – це політичне рішення. Коли кажуть, от ми там об'явимо дефолт, це якраз означає, що це політичне рішення. На сьогодні економічних підстав говорити про дефолт або якісь невиконання зобов'язань немає і бути не може. Ми маємо і будемо виконувати взяті на себе зобов'язання. Добре. Незалежності від того, там, хто на посаді міністра знаходиться. Це також важливо підчеркнути. Добре. Якщо ви сподіваєтесь все-таки на транш від МВФ наступний, коли його можна чекати? Власне, чи є у вас якісь прогнози? Побачимо. О, яка зручна відповідь. Добре, давайте так. Тривають зараз перемовини з МВФ? Тривають. В якому форматі? В форматі онлайн-відеоконференції. У нас постійний діалог. Чи прийдуть кошти, чи приїде місяць. Це залежить від фонду. Давайте дочекаємося. А коли востаннє була у вас зустріч з нами? Ну, онлайн. Переписка була остання вчора. З ким саме? З
керівником місії була переписка, ми переписувались. Про що? Тому, про деякі законопроекти, які голосували в Верховній Раді. Які саме? Чи якісь стосувалися податкового блоку питань. Були просто задані питання, ми на них даємо відповідь. А що питав представник МВФ? Чи це не суперечить програмі, чи можливо там... Ми казали, у нас є наше бачення і давали своє бачення. Вони виразили стурбованість через ці законопроєкти, правильно? Ну, в перемовинах. Якщо так можна характеризувати, то так. Але ви це питання, наскільки я розумію, закрили з представником. Переконали? Давайте так, вдалося його переконати? Дивіться, тут в процесі перемови нам ніхто не каже, що от ви нас переконали чи ні. Ви отримали... Ну, звісно, але ви як відчуваєте? Результатом переконання є, наприклад, наслідком, що ми отримуємо меседж про те, що місія приїжджає в Україну. Це значить, що справи у нас йдуть добре, і ми працюємо в правильному напрямку. Це є відповідь на ваше питання. Тому що ніхто не каже, о, тут плюс, тут галочку, або там, тут жирний мінус. Є питання, які ми маємо виправити. Це закон про НАБУ, про електронне декларування, закон про бюджет, який ми прийняли. Це було одне з таких важливих рішень. Прийняти його в тому форматі, який було домовлено з МВФ. Це важливо. Чи є інформація у вас якась або здогадки, коли може бути візит місії найближчим часом? Де не буде я вам ніякі здогадки казати. Тут, знаєте, це не моя функція. Ну, тому що... Ну, ви ж ними домовляєтеся, можете якось? Вже за час моїх інтерв'ю вже можна було здогадатися, що я не живу здогадками. Якщо в мене були такі факти, я буду так говорити, ну не можна фактів ці речі нема? Пушити. Це ж це значить, що ми, ну, якщо б я, наприклад, сказав, що умовно кажучи, дата ця, а дата не відбулася, або в мене, тоді б до мене кредит довіри як людина, яка не знає, не володіє інформацією, або з іншого боку, я таким чином намагаюся вплинути на іншу сторону прийняття рішень. Я не буду цього робити. Тому дочекайтеся, давайте дочекаємося разом. Рішення бути має з тої сторони. Про конкретну дату ще не йдеться. Давайте так, щоб уточнити. Йдеться про дати, вони залежать від дати оголошення місії, можливо. Як тільки далі можна вже буде рухати, рахувати, там все чітко зрозуміло по тижнях. Це взимку чи навесні вже? Добре. Ми хотіли б завтра, я вам скажу чесно. Ми хотіли б завтра, щоб було б завтра, нас би залаштувало. Ми хотіли ще місяць тому. Тому давайте, ми хотіли ще в липні. Що стало на заваді? На заваді стали певні там суб'єктивно-об'єктивні чинники. Зміна голови Нацбанку. Угу. Перша завада. Рішення Конституційного суду. Рішення Конституційного суду. І так далі, і так далі. Низка рішень, які відтерміновували. Ваш колега Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, він сказав, що транш можна очікувати в лютому. Ви з ним згодні? Вчора провокаційне питання. Чим? Я маю слухати прем'єр-міністра. Можливо, прем'єр-міністр володіє більше інформації. Окей, почекаємо. Ви не знаєте про лютий? Я не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Я не бачив меседж Дениса Анатолійовича, в якому форматі він це сказав, які йому здавалися уточнюючі запитання, чому названо були саме такі дати. Це ж ви мене запитуєте, я не володію цією інформацією. Добре. За меморандумом з МВФ Україна мала би ліквідувати податкову міліцію до січня наступного року. Голова Державної фіскальної служби сказав, що це зробити не вдасться, бо ну, є певні чинники, чому ні, не вистачить часу, зокрема. Як ви вважаєте, чи може стати на заваді те, що Україна не ліквідує податкову міліцію, на заваді новому траншу? Ні. Це взагалі не питання проблеми. Не питання не в ліквідації податкової міліції, питання, хто буде виконувати цю функцію. До того часу, поки там не прийнято рішення, хто може бути і буде виконувати цю функцію, це питання про ліквідацію податкової міліції, воно буде завишено. У нас є своє бачення, ми його декілька разів казали, що нам... Я вважаю, що жоден із варіантів законопроєктів, які є в Раді, не вирішує проблему, яка є. Це Бюро економічної безпеки. Воно неважливо, може? Неважливо, як це називається. Неважливо. Важливо, навіщо, для чого, хто саме і яким чином. Ті варіанти, які пропонують, не влаштовують вас зараз? Я це публічно можу сказати, що вони є проблемними і вони не вирішують ці всі названі вище питання. Тобто питання не в бажанні там, створити новий орган. Питання, що ми маємо відформатувати діючу функцію, вона сама по собі
досить така проблематична. Правоохоронну функцію треба по ухиленню, боротьбі з ухиленням сплати податків, треба яким чином відформатувати. От і все. Угу. І далі незалежності. Це БЕП, це служба фінансових розслідувань, чи це якийсь департамент, умовний Міністерство фінансів. Неважливо, як це буде називатися. Важливо, щоб ця функція, вона була виконувалася якісно, були достатня кількість співробітників, які можуть цю функцію виконувати належним чином, і все. Ви досить часто згадуєте 2023 рік і говорите, що з того року, з 2023-го, власне, Україна зможе відмовитися від запозичень. Так, у нас є стратегія самодостатність Міністерства фінансів, які ми передбачили певні кроки. І якщо ми їх виконаємо, то в 2023 році, але це не тільки залежить від Міністерства фінансів. От я, власне, веду до того, що от уже 2021 рік, там за півмісяця навіть менше, коронавірус, криза, це все вплине на ваш такий план? Ну, в даному випадку ні, тому що ми за цей період часу змогли досить серйозно репутаційно на міжнародних ринках себе проявити нормально. Наші запозичення були найбільш успішні за історію України. І в липні місяці, і зараз останні 600 мільйонів доларів США, ми запозичили на 12 років під 6,2% річних. Це рекордний історичний мінімум дохідності. Тому з точки зору таких кроків, репутаційних, іміджевих і, як НАСКА, як запозичальників, ми рухаємося в правильному напрямку. Добре, ви передамо... Але не все залежить від Міністерства фінансів. Угу. Не все залежить. Це має бути системна урядова політика, направлена на забезпечення себе, України, достатньою ресурсною базою, там, маю на увазі ресурсною, це доходи, запозичення, щоб виконувати взяті на це зобов'язання. Ви працювали із Петром Порошенком, із Гройсманом, здається, від його партії кудись балотувались, правильно? Були такі часи. І зараз з президентом Зеленським працюєте. Вам, як ви можете описати свої стосунки з теперішньою владою, зокрема з Володимиром Олександровичем? У нас досить нормальні професійні стосунки. Я ж не, ну, тобто, мене запрошували для того, щоб я виконував певну функцію, певні обов'язки. Я їх виконую. От і все. Тобто тут питання не стояло, що я маю. Я частина, звичайно, частина влади. Я розумію процеси, які відбуваються у владі. Я маю на них рішення або маю, наприклад, свою думку. Але ну, не можна сказати, що я там якийсь випадкова людина в цій системі. Я працюю, я міністр фінансів. Тому нормальні відносини, нормальні професійні відносини президента, звичайно, багато задач, які він ставить, і ми їх намагаємося вирішувати. Президент просто, в нього яка була риторика, коли він приходив до влади, що нові обличчя, люди, які не були при владі. Ви працювали з різними політиками, от як ми ще не говорили. Ви трохи, трохи інше обличчя, ніж те, про яке говорив Володимир Зеленський, ну, коли приходив до влади. Можливо, це питання до того, що я не вважаю, більш того, я вважаю, що інституційна спроможність і певний досвід, вони мають слугувати тільки в плюс, а не, знаєте, бути мінусом. Тому що люди без досвіду і люди, які, там, можливо, навіть бажають зробити щось хороше, не завжди це може привести до хороших результатів. І те, що я працював, я і працював і при Кучмі ще, я працював ще при Ющенку, і при Януковичу працював. Де? Ну, в різних організаціях державної влади. Останнім часом це було, я був консультаційні послуги надавав, реформами займався, такий був координаційний центр реформ. Тому це питання, воно, знаєте, питання, що ти робиш, а не яким чином, чи ти при владі був, чи не при владі. Це, я не вважаю, що це маркер. Тому я дуже негативно відношусь до людей, які судять по інших, з приводу того, з ким ти працював. Чи ти, це має бути тільки діла і, ну, можливо, слова, які ця людина артикулює. А ви себе зараз асоціюєте з владою, ну, з Володимиром Зеленським і, власне, з його командою? Ви вважаєте себе частиною його команди? Ну, є частиною команди, вже є частиною команди. І тут асоціюю чи ні, це не важливо. Я вже є частиною команди. Питання, що я в цій частині команди виконую свою специфічну функцію.
міністра фінансів. Я знаю, розумію. Добре, зараз досить часто говорять про відставку уряду, зокрема в парламенті там збирають підписи там ледь не щотижня за відставку одного міністра, потім іншого, потім деякі фракції навіть за відставку цілого складу уряду збирають підписи. Навіть за вас разок, якщо не помиляюсь, збирали підписи за вашу відставку. Як ви вважаєте, чи є можливість відставки уряду в найближчі там кілька місяців? Чи говорили ви про це з президентом, з прем'єр-міністром, чи були взагалі немає такі часу? Об'єктивно, немає часу. І це взагалі не та розмова, яка, в принципі, може бути. Якщо відставка склалася, то склалася, що про неї говорити. Якщо не склалася, то не склалася. Працюй собі нормально, поки працюєш. Якщо ти про це починаєш думати і починаєш створювати, хтось запобіжники створює, хтось думає, а як же ж там упередити, це неможливо. Це хто створює запобіжники? Ну, я умовно кажучи. Тобто, якщо б я думав зараз про свою відставку або про інші речі, я б не займався роботою. Я б тільки думав би про свою відставку. В мене є чим займатися. Кінець року треба закрити, 2020, він досить складний. Бюджет потрібно було прийняти. І цю роботу потрібно було виконувати. І, ну, це, ну, в мене немає там страхів до цього. Якщо станеться відставка, куди підете? Я вже на це питання відповідав. Я піду гуляти в парк з дітьми. Я дуже-дуже за ними скучаю. А гроші звідки на те, щоб погуляти? Якщо, ну, не буду дружина працювати. Працює, є заощадження, далі буде видно. Я буду працювати, це значить, що я не буду працювати. Тобто питання формату роботи. Якщо ти працюєш там 24/7, да, ти включений, або ти працюєш там 2-3 години в день. Це ж залежить від того. І від цього бенефіта більше не є. Тобто я не є багатшою, в Мінфіні я не збагатився. Це просто, ну це мені подобається ця робота, я себе самореалізую. Тобто я вважаю себе, ну, тобто якщо, знаєте, dream job, да? Тобто це моя dream job. Я про це мріяв там з 96-го року, я тільки поступив в університет. Тому тут, знаєте, як мотивація в мене така зашкалює абсолютно. Я працюю, поки є така можливість. А якісь політичні амбіції у вас є? Президент Сергій Марченко. Ні, ну такі речі, там, знаєте, це відповідальність. Я про це вже декілька разів говорю, коли мені закидують такими речами. Це відповідальність. Іноді це якась така. Я вірю в те, що так складається, тому що так мало скластися. Ті люди, які стають президентами, прем'єр-міністрами. Вони готові для цього, і в той період часу вони, напевно, і мають бути виконувати ці посади. Незалежно від прізвищ, незалежно від часу, це, ну, якісь історичні, ну, історична історія з відтінком того, що ти не можеш це спланувати, спрогнозувати або до цього йти і намагатися йти. Багато людей себе вважають президентами, прем'єр-міністрами, але вони ніколи не стануть. По одній простій причині, ну, не складеться там ситуація, або навіть якщо вони будуть найбільш професійно підготовлені до цього. Це питання, як, я не знаю, як це називається таке слово. Випадку. Можливо, і випадку, можливо. Ну, і знову ж таки, тут до цього треба бути готовим. Це питання відповідальності, в першу чергу. Ви не готові? Ну, на даному етапі, напевно, це не звучатиме, я готовий чи не готовий. Коли це стається, тоді вже ти готовий. Ти про це не знаєш до того часу. Ти не можеш на 100% бути готовий, але ти це не станеш. Я про це кажу, це більше питання власної долі, я так це назву. Тому ніхто не може від цього піти. Але і стати там, ким ти не маєш стати, ти теж не можеш. Це стосується тільки про найвищі державні посади. Я не хочу там говорити про якісь про релігію в даному випадку, але такі речі, вони трошки вищі, ніж просто логіка, раціо, розум. Вони відбуваються чомусь, по якимось причинам. Ми потім розуміємо, чому це відбулося. Але до того часу ми не можемо спрогнозувати. Ну, це в мене є таке переконання. Я, наприклад, навіть коли мене запропонували міністром фінансів стати, за тиждень до цього, так, я б сказав, no way, це неможливо.
Ну, так сталося. Вже буквально через тиждень. І тому побачимо. Ясно. На цій філософській ноті закінчимо. Дякую вам велике за час і за інтерв'ю. Мені було цікаво. Дякую вам. Дякую. Мені теж було цікаво. Дякую за запитання.